Україні створили трембіту. Перша, як її називають, волонтерська ракета, вже готова завдавати ворогові болю. Її мета, за словами розробників, перевантажувати російську ППО і вражати цілі. Примітно, що крім українського походження, трембіта має українську ціну. Одна ракета стає приблизно у 3 тисячі доларів, ну і ще 7 тисяч коштуватиме система наведення. Але буде вона не на всіх апаратах. Це рубрика «Акцент». Мене звати Олексій Фадєєв. Акцент сьогодні робимо на технологічному боці війни. Будемо говорити про наші передові розробки і спробуємо дати відповідь на питання, чи стануть нові технології запорукою нашої перемоги. Ну, а говорити будемо про це з Олександром Усієнком, керівником Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, вітаю вас. Добрий вечір. Добрий вечір, вітаю вас. Ви чули про трембіту? Чув. Як неможливо не почути. Так, у нас голос, звісно, не лунає. Вона має 100 децибелів звуку і, до речі, звучить, ну, в польоті досить гучно. І це розробники вважають психологічним моментом, який буде впливати на наших ворогів. Просто якась древня Японія, в хорошому сенсі. Скажіть, будь ласка, така ракета нам буде корисною, як вважаєте? Вона для того, щоб виснажувати, не знаю, ППО? Безумовно, буде. Я думаю, що ідея не тільки в тому, щоб ППО виснажити, а й цілі вражати і знищувати об'єкти ворога. Тобто живу силу, мабуть, легкоброньовані техніку, іншу техніку, для того, щоб, ну, зменшувати оборонний потенціал противника, зараз особливо під час нашого контрнаступу, це дуже важливо. Та й дальність понад 100 кілометрів, 140, так, те, що заявлено 140. Виробником. Це, в принципі, доволі таки хороший радіус, аби фактично навіть бити далі, ніж б'є «Хаймер». Звичайно, ми не можемо порівняти ракету «Джемел-РС» з кількістю вибухової речовини з цієї, яка є тут. Але разом з тим це доволі таки ефективно, тому що три задачі. Дивіться, перша задача – це обманювати ППО ворога, плутати. А це ж можна використовувати в майбутньому в координації з іншими засобами ураження і з іншими підрозділами, які заплутують ворога, дезорієнтують. Це дуже важливий момент. З іншими дронами, можливо, з тими ж хаймерсами і не тільки. Друге, це безпосередньо вражати певні цілі, ті ракети, які долетять. І третє, це дійсно бути ось цим способом психологічного тиску. Це теж те, що працює. І от технологія поєднання, чому я одразу про це сказав, і це важлива річ. Тому що оця зв'язка і координація, коли воно працює спільно, в Україні якраз є теж технологічні розробки, не тільки в нас, які ми використовуємо для того, щоб взаємодіяло це краще. Ось це дуже важливий момент, як мені здається, і у зв'язці, звичайно, я думаю, що це вже покаже досвід застосування практичний, тому що інакше, наскільки вона спрацює, але я думаю, що перспективи доволі таки хороші. Ну, до речі, щодо зв'язки, Михайло Федоров ще, здається, у травні написав колонку, в якій вказав, що зараз в Україні мережа центрична, він це назвав, війна. І він окреслив три елементи ось такої високотехнологічного, як це називається, ходу війни, warfare, так? Він сказав, що це три компоненти – зв'язок, системи ситуаційної обізнаності і БПЛА – безпілотні літальні апарати. На цей момент, на от момент більше ніж півтора року йде війна, як ви оцінюєте розвиток безпілотних літальних апаратів українського виробництва, взагалі індустрії? Чи можна казати про це? Ну, розвиток він доволі таки потужний, тому що самі умови війни це демонструють. Чому? Тому що, ну, ми бачимо, що ми в тій стадії, коли просто завести ті ж самі «Мавіки» чи FPV, цього недостатньо. Плюс недостатньо, вочевидь, покладатися на допомогу наших партнерів, які нам надають багато, але теж недостатньо. І ми бачимо... Ще з умовами. Ну, звичайно, Air Environment компанії, ну, ми почнемо з різних, наприклад, Air Environment, те, що нам дають Switchblade, наприклад, так, і виробництво інше. Те, що нам дають вектори, так само розвідувальні, те, що ми отримували інші, дуже багато. Ну, це, якщо ми беремо радіус, це або розвідувальні, я сказав, або камікадзе, якщо ми візьмемо Switchblade, ну, це 20-40 кілометрів, ну, розвідувальні далі. Тобто це в першу чергу для цього. Але ж нам треба вирішувати задачі по створенню оперативно-тактичних, фактично, ударних або ударних, яких називають безпілотників, оперативно-тактичного рівня, які дають можливість долати відстані від сотні кілометрів і далі і вражати цілі ворога. Від сотні, тисячі, а далі вже скільки максимально. Тут у нас такий ворог, що і 3 тисячі згодиться, і 4 найдемо. Але головне 800.
Ну, ви ж розумієте, що 800 кілометрів. Про це ще так. Да. 800, але я про інші 800 скажу. Не тільки про ті, які на північний схід. А ще є інші важливі. Так от, власне кажучи, ось для цього нам потрібно виробляти своє. Тому що у нас фактично, дивіться, нам треба закрити питання ураження зараз тилу ворога тут, на окупованих територіях. Нам треба питання проведення розвідки. Нам треба питання закривати ударів по об'єктах ворога в окупованому, в оперативному тилу на 150-200-300 кілометрів, абсолютно, які захищені засобами ППО і РЕБами, які треба долати і проходити. А це плюс до розробки. Тому що мало розробити, треба розробити таку, яка буде або маловразлива, або у вас будуть технологічні рішення, як обходити РЕБи, як максимально ефективно бути невразливими, наскільки це можливо для ППО, бо 100% нема невразливого. Це все ще залежить від засобів ураження. І от тоді, фактично, і саме оці питання, мені здається, вони поставлені, і зараз розробники на них реагують і орієнтуються. Ось ці всі розробки, про які ми чуємо. От Wall Street Journal написало, що найменше про 6. Але я чув, що у нас їх уже є близько 10 на різній стадії. Саме ударних, які, да, саме які на понад 500-700 кілометрів і так далі. Ну от буквально дві ночі тому ми ж всі бачили, навіть не лише дві ночі, і перед тим ще за ніч. Два удари по Москві, вони були такі собі, не дуже серйозні в плані руйнівної сили, але вони були. Як ви думаєте, це корисно для нас? Чи це просто такий психологічно приємний момент? Психологічно, безумовно, але психологічна війна, вона теж ведеться, і це важливо, і теж абсолютно впливати на ворога з давніх давен, абсолютно. А другий момент. Я майже одразу сказав і прокоментував це наступним чином, що потрібно знайти проблемні точки російської ППО. По тим місцям, які визначає командування наше потенційне, які можуть бути дійсно важливими, ну, наприклад, цілями. І для цього, я думаю, і було проведено ось те, що ми побачили. Я по-іншому це пояснити не можу. Польоти, так? Звичайно. Провірити, знайти прогалини для того, щоб в майбутньому застосувати більше, ефективніше і ще потужніше. Тому що зараз, очевидно, якщо ви запитаєте мене про практичні наслідки, я скажу, що вони незначні. Ми це розуміємо. Так, так, це психологічно, так, це репутаційно демонструє, що в Росії проблеми з ППО серйозні і вагомі, вони не здатні захищати нормальну столицю. Але для нас практично, я думаю, це виявляти ось ці прогалини і точки. І на практиці подивитися, як протидіють, наприклад, ті ж панцирі, які насправді є, ну, скажімо так, розвинутими системами протиповітряної оборони, особливо ближнього радіусу дії. Але ви бачите, що вони не бачать, тобто вони до останні. Я про це сказав одразу, до речі, аналітики, які давали коментарі ось цьому публікації, цій же Wall Street Journal, яку я згадував, вони теж погоджуються з цим. Тобто це, я думаю, була основна мета. Бо просто розумієте, по поверхах зносити вікна десь в будівлі, ну це ж не самоціль. Це абсолютно, це звичайно ефект. Він має, він дійшов, певні сигнали уловили, те, на кого це було спрямовано. Але мета, я думаю, ми ще в майбутньому тільки побачимо, які наслідки це, а я думаю, що буде потужніше. Ну так, ми всі сподіваємося на це принаймні. А побачимо завдяки чому? А от армія дронів, про яку говорять вже, напевно, рік, так, вона створюється постійно, вона потребує постійно уваги держави і водночас волонтерської уваги. Вона потребує донатів від глядачів, телеглядачів, взагалі просто громадян. А в якому вона стані, на ваш погляд, і чи зможе вона стати тим самим двигуном прогресу, що називається? Ну, певною мірою так. Тобто треба розуміти, що якщо ми говоримо про прогрес, то прогрес, він же ж не тільки в тому, що ви застосовуєте якісь елементи озброєння, а прогрес в тому, що ви підходи бачите, стратегії, операційний рівень і далі тактичний, як що вам потрібно, щоб це застосувати, де може бути перевага. Тобто, іншими словами, не важлива розробка, важливо, як її інтегрувати. Абсолютно, як її інтегрувати, як вона має взаємодіяти з іншими, з іншими відповідним озброєнням, з іншими підрозділами і так далі. Ці розробки, які є, вони всі важливі. Тобто, практично всім є застосування на сьогоднішній день на полі бою. Абсолютно. Всі можуть знайти свою нішу, свою роль в різних підрозділах військ і по-різному їх будуть застосовувати. Хтось для
просто проведення розвідки, спостереження, хтось для коригування артилерійського вогню, хтось для скидання елементарних гранат, а хтось буде використовувати як дрони камікадзе. І це буде, воно все працює якось такий оркестр. Якось працює. А, ну, воно, розумієте, що нам ще важливо, от якщо ми говоримо крім дронів, те, що воно пішло, воно поїде в будь-якому випадку. Є два аспекти. Перший. Мені здається, що ми розробили дрони, да, почали розробляти, війська їх передають. Нам ще треба адаптувати всю систему і нормативну базу, і стандарти, да, ведення бойових дій під їх використання, під застосування. Тобто не так, що дрон у нас вважається найцінніший, не найціннішим видом озброєння. До речі, от те, що розумієте, те, що ми сказали про високотехнологічний рівень війни, це плюс. Але це і мінус, тому що кожен дехто по-різному це сприймає. Ви кажете, високотехнологічний, значить, це щось таке коштовне, дороге, треба його якось берегти. Абсолютно. Розумієте, яке абсолютно бачення так формується? Так, і відповідно це все йде. І відповідно, що вам треба, ви командир підрозділу, ви застосовуєте дрон, він втрачається, один, два, три. Вам тоді треба сідати, відписувати. Так. Які обставини, а наші армії точно треба відписувати обставини, що так сталося і так далі. Це ще й тому, що, розумієте, раніше система не була інтегрована. Ви ж пам'ятаєте, аеророзвідка почала з'являтися 2014-2015 рік як громадське об'єднання, яке потім уже стало підрозділом, які ввійшли вже тоді в війська з повномасштабним вторгненням. Це тільки нещодавно все було зроблено. А рід військ, він з'явився тільки рік тому. Саме я маю на увазі підрозділи якраз от аеророзвідки, значить, військовослужбовці, які забезпечують там пілоти дронів, удари і так далі, і так далі. І ось цей ще шлях треба пройти. Я думаю, що ми його пройдемо. І другий момент – це засоби радіоелектронної боротьби. От ми дуже часто чуємо про дрони. Я можу сказати, що тим розробникам, які мають технологічні рішення або запропонують, як найкраще, як глушити все російське, що вони піднімають в повітря, це буде дуже важливо. Не менше, ніж розробка ударного дрону на 1000 кілометрів. Тому що часто може траплятися так, що ворог продовжує глушити. Наші дрони, вони виставляють свої реби на окупованих територіях. І, звичайно, за таких умов піднімати щось в повітря важко. А тоді відбувається те, що ворог заглушив, значить, свої реби, піднімає свої в повітря, ми свої. Іноді ми бачимо ці відео, як в повітрі фактично бої відбуваються. Так, так. Тому ось це теж дуже важлива технологія. А щодо того, що написав пан Федоров, от я якраз з того починав. Розумієте, у нас є система, наприклад, Кропива, Дельта, оцінка ситуації на місцевості. Є у нас, нам передана від наших партнерів Palantir Technologies компанія, яка має дуже цікаві рішення технологічні. У ворога точно такого немає. Тобто це дуже важливо, чим це нам допомагає. Уявіть собі, у вас є підрозділи, у вас є війська, у вас є зброя, ви знаєте, що програма це все бачить. Проти вас ворог. Програма на підставі штучного інтелекту дає вам підказку, яким чином, які війська залучити, де найкраще, де виставити підрозділи, якою зброєю вдарити і так далі. Це вона запроваджується тільки. Я думаю, що ми дійдемо до того, що вона повноцінно все ж таки інтегрується і зайде. Але це дуже цікава річ. А насправді і таких от моментів їх вистачає, коли технології працюють і обмін інформації пришвидшений. Він починає працювати на те, що ухвалюється рішення швидше. Ще й відповідно посилено нейромережами. Ну, тобто, так, ну і звичайно, що тоді це, ну, розумієте, що це треба, до цього треба звикнути, до цього треба адаптуватися, у нас війна пришвидшує, але це така річ, вона не завжди стандартна. Тобто, у вас буде завжди певні питання, а чи правильно вирахує тут, чи правильно так тут буде. Так. Але це в будь-якому випадку воно все працює. І ось це, як на мене, такі системи, вони і говорять про те, що мережоцентричність, так, цієї війни. Такі системи ми можемо використовувати і затверджувати, так? Використовуючи уже готовий чийсь опит, досвід, вибачте, щось я, у мене думка включається, і включаються чомусь російські слова. Ми використовуємо чийсь готовий досвід, чи ми породжуємо, генеруємо власний? Чи генеруємо ми щось унікальне зараз? І те, і інше. Тобто, дивіться, немає нічого у природі взагалі ведення бойових дій і воїн того, чого б до нас не придумали. Ми не можемо придумати, розумієте, основні стратегічні принципи. Ні, так, звісно. Але ми можемо подумати, як ці стратегічні принципи краще втілювати в життя. І як їх запроваджувати краще. І що нам цьому може допомогти.
Тобто розумієте, що флангова операція – це і флангова операція. Чи ви дронами зайдете з флангів, чи ви людьми зайдете, чи ви технікою, чи ви кораблями, чи літаками, щоб у вас не було. Але є нюанс. Так? Але є, так, але от, власне кажучи, і ми до цього підходимо. Тобто от те, що написала там «Нью-Йорк Таймс» нещодавно напередодні про те, що Україна начебто починає застосовувати свій досвід, відмовляється від досвіду НАТО, чи як їх вчили. Ні. Ми просто адаптуємо досвід НАТО до наших умов, реалій, які складаються. І реалії такі, що за умови, коли ця війна вже так, воно сталося, все ж таки, в основному війна артилерії, використання дронів є важливим. Ми це використали, і в цьому ми унікальні. Тобто коригування вогню, це наша унікальність, ворог це перейняв у нас. Тобто те, що зараз робить наш ворог, те, що робить Росія зараз, вони це переймають у нас насправді. Це дуже важливий сенс, тому що ну, про це зараз говорять, ну, якщо не всі, то майже всі. На початку Росія відставала, потім вони почали вчитися. І вчитися у нас, як ви правильно сказали. Зараз у нас які шанси? Ми йдемо поруч, ми йдемо, ми переганяємо росіяни, на ваш погляд, хто? А я думаю, що ми йдемо вперед, тому що ми раніше це почали використовувати, і проблеми ті, які спіткають зараз ворога, в нас були раніше. Які проблеми? Нестача снарядів, наприклад. Розумієте, що їх тільки зараз це починає накривати по певним напрямкам. Звідки в них з'явилися розробки? Вони ж пишуть, розумієте, вони ж теж аналізують ведення бойових дій. Їхній генштаб пише методички, які потім з цього аналізу і пропоновані рішення. І в цих пропонованих рішеннях вони там пропонують. Щось там, дивіться, от у України там щось воно так працює. І вони підходять, що рік назад була одна ситуація. 50 тисяч снарядів на добу, стріляй квадратами, хто там, як... Який дрон, яка система наведення? Зараз завдяки нашим артилеристам. Да, вони зараз підійшли до того, що стоп, ну, те снаряди є, але стало менше. Приказ прийшов більш так зваженіше їх до них ставитися. Економ... Значить, давайте використовувати. І вони почали це впроваджувати пізніше. І, в принципі, у них ще досі, особливо по деяким напрямкам, артилерійська перевага, перевага в снарядах в них є. І ми це розуміємо. Але вони почали видозмінювати, шукати рішення, яким чином, скажімо так, і в тому числі вивчати те, як це робимо ми. Ну, вони не можуть в повній мірі це перейняти, тому що це робимо ми, а то вони. І ми почали це раніше робити і по-іншому. Але разом з тим, я думаю, що все ж таки вони ще поки що від цього відстають. Єдине, в чому вони там прогресують, це застосування ланцетів із цих баражуючих. Я, думаю, власне, хотів запитати. От, як вони ж самі кажуть, ніщо не передвіщало, і раптом ланцети досить ефективні. Ну, дарма там, колись вони попадають в дерев'яні макети, так, але колись вони попадають в реальну нашу техніку. Звідки вони взялися, ці ланцети в них? Концерн Калашникова, який почав працювати над цим, вони вступили фактично в конкуренцію з компанією «Кронштадтське вооруження», яке виробляло ось ці їхні розвідувальні горлани. І Кронштадтське вооруження просіло по в зв'язку з санкціями, плюс їх почали перехоплювати, але вони теж працюють. А ці перехопили ініціативу, і я так думаю, що не без допомоги якихось сірих чорних схем, того, що вони завезли в обхід санкцій, почали їх штампувати, баражуючи ці боєприпаси. З одного боку, це проблема, дійсно, я з вами погоджуюсь, це зрозуміло. З іншого боку, є навіть приклади, коли їх збивають фактично з автоматичної зброї стрілецької. Тобто такі, приклади теж є. Інше питання, що зараз вивчаються, от ми говоримо про дрони, а є ще такий компонент, як протидронова боротьба. Це окремий компонент. Він включає РЕБи, засоби радіоелектронної боротьби, засоби радіоелектронної розвідки, які дають можливість виявляти можливі установки, антени, звідки йде сигнал, для того, щоб розуміти, що там можуть бути оператори дронів, і що зробити в цей момент, нанести по ним удар трембітою, чи чим уже там. Це вже командування на місцях, яка зброя є доступна. І ось це дуже важливий момент, тому що це дає можливість іноді погасити і не дати їм його застосувати. І другий – це просто їх збивати. Ну, а третій – це просто застосовувати по ним багато. Але бачите, ми все одно, от, ось ця фундаментальна база, про яку я говорю, застосування засобів радіоелектронної боротьби, радіоелектронної розвідки, вона підвищить ефективність застосування наших дронів. Точно. І от на тепер, якщо я не помиляюся, якщо ми говоримо про дрони, ми можемо сказати, що ми в якихось розробках
лідерські позиції займаємо. Це визнавала і Washington Post позаминулого тижня стаття про те, що Україна має першість у розробці дронів зі штучним інтелектом. Саме от в той момент, коли РЕБ починає діяти і дрон втрачає зв'язок з оператором, включаються, не знаю, там алгоритми, і дрон продовжує виконувати свою задачу вже самостійно. Про це ще поговоримо, але в засобах радіоелектронної боротьби, наскільки я розумію, Росія зараз лідирує, якщо з нами порівнювати, вона має перевагу? Так, так, вони мають. Що вони з цим мають робити? Ми можемо лише знищувати їхні реби, чи ми маємо якісь розробки, чи ми маємо розробити щось? У нас розробки, в принципі, в нас школа роботи якраз по цьому, вона доволі таки непогана. Ми розуміємо, що щось постраждало під час атак. Ми розуміємо прекрасно, що це могло бути. У нас є системи, які виробляються в Україні, Буковель-системи, інші, які якраз передбачені на те, щоб подавлювати сигнал ворога. Але є ще над чим працювати. Тобто, от, зверніть увагу, ми часто звертаємо увагу дрони, там інші, і менше чуємо про це. А це важливо. Хоча вони є в нас. У нас є РЕБ. Теж є. Правильно, що ми менше про це чуємо, говоримо. А у нас теж є система РЕБ. У нас є. Ми глушимо, у нас теж працюють і радіоелектронна розвідка. Все це працює. Тобто у нас воно доволі таки розвинуто насправді. Але є над чим. От повірте мені, там ті розробки, які були і працювали над цим, «Іскра» в структурі «Укроборонпрому», інші. Це зараз підняти. Я думаю, що ми здатні вибитися в лідери, враховуючи досвід, який був ще з моменту «Кольчуги», яка стала сумно відома, але це з інших причин. А з технічної точки зору це прекрасна річ. Вона бачить абсолютно. Уявіть собі, що ми бачили зараз фактично навіть своїми можливостями, ми бачили прикордонні області Росії, їхні аеродроми. Ми би фіксували злети і так далі, концентрацію. І, тобто це вже... Це важливо. Ну і інші засоби. Тобто тут перспективи у нас є. Я думаю, що ми обов'язково... А як протидіяти ворожим? Розробники дронів. Ізраїльський Харпі. Так. 1989 чи 90-ті роки. Щоб ви зрозуміли, що з одного боку БПЛА – це щось нове, з іншого боку цим займалися. Якщо навіть у нас були стрижі радянські, пам'ятаєте, по Енгельсу? Оце прекрасно, так. Ну. Так от, значить, оці розробки, такі дрони, які б діяли ціліво проти радарів ворога і його РЕБів, це теж вихід. Я вважаю, що це хороший вихід. І це дешевше, ніж ті ж самі ракети ХАРМ, які не завжди є, де можливість запустити, використати і знищити. Так. Абсолютно. Ви сказали, якщо це все підняти, хто має це підняти? Тобто це має робити держава, це мають робити знову волонтери. В комплексі, я думаю, що зараз я бачу, бачите, у нас відбулися зміни. «Укроборонпром», колишній вже українська оборонна промисловість, і зміни в міністерстві. І я чув обнадійливі, скажімо так, слова міністра Камишина про те, що є розуміння, що це має бути одна із оцей пласт, він якраз. Тобто я би вибудував три речі, от зараз насправді. Дрони так, а ще морські, надводні. Так, так, звісно. Це взагалі. Звісно. Це найперше. Отут Україна дуже. Отут Україна дуже. Якщо судити по результату, це найрезультативніше. Дуже, подивіться, це дуже, так, дуже просунулись ми. Друге, це після дронів надводних і повітряних, це засоби радіоелектронної боротьби, радіоелектронної розвідки. І третє, це вже те, що необхідно, снаряди, міни, те, що зараз збільшилось виробництво, те, що ми використовуємо активно, ну і ракети. От «Трембіта» – це так, а ми ж чекаємо, що «Сапсан», інші полетять. От все. А решта там уже це поступово. Ми, Україна, країна, яка відома своїми літаками в світі і своїми ракетами. Чи можуть державні корпорації доєднатися до цієї, там, в хорошому сенсі, гонки озброєнь? І де в такому випадку, на якому майданчику потенційно можуть зустрітися державні компанії і, наприклад, волонтерські організації? А вони, дивіться, я скажу так, що Антонов може зробити планер, правда? Чи ні? Чи не може? Може. А чому не робить? Питання насправді болюче, тому що чому, і особливо по Антонову, ви знаєте, я от ще я пам'ятаю просто 2-3 роки тому до повномасштабного вторгнення, я на ефірах говорив про те, що, знаєте, на мій погляд, ну там не те щось відбувається в нашому концерні, і треба керівництво, мабуть, змінювати. Не тому, що в мене якісь персональні. В мене нема жодних персональних. Ви бачите, що зараз там слідство, СБУ, ДБР, так, і вони ведуть слідство.
І чому я так, скажімо, реагую? Тому що це надзвичайно потужний концерн. І прикро, що його спіткала така доля. Я тому ж про що... те саме. І зараз, дивіться, база є вся. Ви можете робити там, які хочеш безпілотники. Головне, які що є хочеш, люди, що є звичайно, кадри. Які хочеш. Правильно поставити менеджмент, який це все запустить. І я не бачу проблем. Як діяти з волонтерами, це дуже просто. Сідаєте за стіл і кажете, я запрошую представників волонтерських організацій, всі решта. Хочете доєднатися? Будь ласка, давайте спільно з проєктами. Хочете, у вас є авторське право, яке ви хочете, чи патент? Давайте ми обговоримо, як ми будемо взаємодіяти. Ну, тобто, там, ми всередині держави, ми ж не збираємося ніхто продавати. Ніхто не говорить, але ми даємо виробничі потужності, фінансування, яке може забезпечити держава. І я ж прошу. Все, і давайте, тобто це має бути. Розумієте, великі... Серйозні підходи до того, що була система закрита, так, особливо ухвалювалися рішення, думали, що можна бути самодостатнім. Ні. Зрештою, зараз ця реформа «Укроборонпрому», вона ж була запущена чому? Щоб залучити приватну ініціативу більше, бізнес, акціонерів. Струсанути це все. Тобто, для як струсанути? Щоб воно почало... Чому ти камінь у болото, як кажуть, так? Я не можу сказати, розумієте, ну, якби не повномасштабне вторгнення, я думаю, контракт би на літаки для Міноборони був би виконаний Антоновим. Mm. Але ж ви бачите, яка збереглася ситуація. І зрештою, це все треба, як на мене, серйозно зараз оновлювати, змінювати підходи, в першу чергу, в керівництві, в менеджменті. І тоді воно може запрацювати. А, слухайте, я стільки історій чув, чому воно може не працювати. У нас нема на сьогодні. А яка в нас ситуація? У нас немає шансів взагалі. У нас немає. Якщо ми будемо шукати далі, ходити, казати, а воно те, а воно так не працює, а воно просто і все. І ще один важливий момент це просто комунікувати з військовими і налагодити комунікацію. Абсолютно. В якому сенсі? Що вам волонтери потрібно? Це роблять. Да. Громадські організації це роблять. Що вам військові потрібно? Військові кажуть, оце нам треба, оце ні, абсолютно. І оце має бути так. Взаємодія і профільного міністерства, і оборонної промисловості, і державних компаній, які входять. Тобто держава в цій всій ситуації, держава як ідея, я кажу, а дуже часто себе показує просто неефективною, повільною, я не знаю, не якоюсь там, не хваткою. В цьому є проблема. І от це подивіться, ми багато чого зробили, скажімо, з нашими збройними силами і силами оборони за рахунок того, що з'явились сили територіальної оборони, інші. Тобто, велика кількість людей, добровольців, вони прийшли, вони інтегрувались. Ви знаєте, скільки я чув, чому неможливо це змінити, а там інструкції і так далі. Але є люди, які щодня докладаються до того, щоб це змінювати. Абсолютно. Так і тут, абсолютно. Я бачу на прикладі, як це може працювати. Просто треба брати і робити. Інакше я не бачу на сьогоднішній день. Скажіть, будь ласка, от те саме, що можна потенційно зробити з Антоновим, так само вірно і для Південмашу, чи ні? Частково так, звичайно. Ну, тобто, розумієте, ну, дивіться, Південмаш – це трошечки інша історія, з якої точки зору. Тому що, якщо ви будете говорити про виробництво ракет, потрібно залучити людей, але ясна річ, все одно, певні види розробок, які будуть, вони ж, ви розумієте, будуть стосуватися відповідних рівень секретності, які згідно законодавства у нас є. Тут же є і не роль кожного держави. Волонтера ти допустиш. Ні, звісно. Тому що, але все, я скажу, що, в принципі, Південмаш, якщо ви зачепили, і КБ Луч, давайте от подивимося. КБ Луч, два так. приклади. Угу. Да, от одні і другі працюють. Одні запровадили підходи уже, скажімо так, новітні в менеджменті, підходи в управлінні. І у них пішло і там і виставки, все-все-все, я маю на увазі Луч. І на озброєння Нептуни пішли там, протитанкові комплекси, які вони Стугна і інші постачають. Інші теж частково почали, але комплекси інші, ракети там і так далі, це дещо складніше. Ну не зовсім, хоча були вже теж на виході. Тобто, мені здається, що все ж таки умови підходів до управління, до зміни цих, до бачення і розвитку цієї моделі, вони мають бути змінені. Ну, тобто нас до цього... Я скажу, що немає жодної країни в світі, де, здавалось би, все настільки там, що стосується виробництва зброї, максимально прозоро, і ледь не кожен може зайти до тебе в кабінет і розпитати. Є державна таємниця, це стосується державної безпеки, так. Але, коли ми говоримо про певні... розробки, які можуть бути використані там і які вже відомі. Точно. Знаєте, як кажуть, потрібні кадри для цього. Україна абсолютно. Має кадри для абсолютно. Цього. І запровадити питання, де наші дрони за півтора року? Так, і воно почне, і максимальний контроль за цим, кому потрібно, щоб контролювали, звичайно, і воно стане на рейки, воно буде працювати.
Абсолютно. Я, ну, наприклад, тут надводні дрони, подивіться, вони вже на виставку поїхали. З язика знімаєте, що називається? Вже на виставку поїхали. Абсолютно. Оце індустрія, котра починається от майже з нуля, чи абсолютно з нуля, і вже досягла, ну, величезних, як на мене, результатів. І ці результати видно і в новинах, що називається, і на, іноді на супутникових знімках і так далі. А Україна може стати великою морською дроновою державою, скажімо так. Так, перспективи дуже хороші. В плані технології. Ми можемо експортувати технології. Але нам треба розуміти, що постійне оновлення – апдейт. Апдейт постійний. Чому? Тому що на сьогоднішній… Потрібен, так? Да, постійне оновлення. Постійний апдейт. Mm-hmm. Дивіться, щось може потрапити до ворога, якщо не самознищити. Так. Якщо його не виключити. Так. Раз. По-друге, вони дивляться. Вони вже почали робити щось примітивне. Так, в сучасному світі з дерева, з фанери і так далі. Це ще примітивно. Але вони вже починають експериментувати, вони вже починають дивитися, як це працює у нас. По-третє, є дія, ви розумієте, що на будь-яку дію шукають протидію. Якщо ви не можете зробити щось таке, скопіювати, ви будете шукати, яким чином цьому протидіяти. До цього теж треба готуватися. До того, що ворог може обдумувати шляхи, як їх глушити, не просто знищувати там стрілецькою зброєю, кінетичним впливом і так далі. Тобто, це постійна робота, от зараз в сучасному світі, і робота в цій сфері. Це ви постійно працюєте над тим, що вам треба думати, як апдейтити, як постійно змінювати. Приклад, Хаймарси, GMLRS. Подивіться, ми почали їх використовувати ефективно, максимально. Тут раз ворог почав ребами своїми змінювати траєкторії, у нас почалися проблеми. Поки розробник зараз не апдейтив, і це воно пішло знову ж таки. Так і інші. Тобто, ми повинні бути пристосовані до того, що це системна робота, і це не закінчується, коли у вас з'явилось готове технологічне рішення, його прийняли на озброєння, ви постачаєте. Це на 20-те століття. Це системна робота, яка йде постійно. І тоді буде результат, звичайно. Що стосується зв'язку, це важливо. Ви чули про новину, що Пентагон передасть нам ті термінали Starlink, які неможливо заблокувати, значить, там, по волі Ілона Маска. Як ви думаєте, це призведе до якоїсь переваги, чи, не знаю, там... Безумовно. Нейтралізували вплив? Безумовно. Дивіться, навіть системи зв'язку, які є на полі бою, дрони, використання і так далі, яким чином забезпечується? Подекуди це Starlink. Абсолютно. І це був важель впливу на нас, коли там казав той самий Маск, Starlink, казав, тут ми виключимо вам, тут ми включимо, тут не можна, отут можна. Це безпечний захищений зв'язок, який дає можливість управляти і, власне кажучи, доступу до зовнішнього світу, там, де в умовах все заглушено, ви розумієте. І тому це важливо. І він допомагає нашим безпілотникам постійно. І ще одне питання. Куди подівся Байрактар? Байрактар, він насправді... Чому такий сплеск і зараз нічого немає? Байрактар, він насправді є на озброєнні. І я думаю, що буде в подальшому нові. Ви бачите, що компанія Байкар, вона розробляє зараз нові з реактивним двигуном, там Акінчі і інші моделі. Я думаю, що не виключено, що і ми щось будемо брати на озброєння, якщо нам підійде це, і військові скажуть, що це окей для них. Але я думаю, що він був потрібен просто на певному етапі бойових дій. Він виконав дуже важливу свою функцію. Далі почали з'являтися деякі інші моделі. Важливу функцію і дуже важливий психологічний вплив. Абсолютно. І, звичайно, що я якраз сьогодні бачився з автором пісні «Байрактар». Да, от відомо, яка. Так. І, значить, просто згадав. Дуже хороша пісня. І, в принципі, він певні функції виконав. Ну, він, його треба, наскільки я думаю, теж удосконалювати в бік того, щоб робити менш вразливим для засобів ППО. Його плюс в тому, що він злітає високо, бачить далеко, але мінус в тому, що коли він злітає високо, бачить далеко, його бачить система ППО ворога. І, наприклад, дивіться, я вам просто поясню, що в умовах, коли працює ефективно чи в великій кількості засоби ППО противника, наприклад, в Криму або на півдні, от в окупованому Криму дуже багато, ви просто можете використовувати їх і навіть не встигнути застосувати, коли вас помічають. Тому, вочевидь, це ризиковано, але вони є на озброєнні, їх ніхто не знімав. Ну і найцікавіше питання, і найцікавіша новина, як я вважаю, ну, можете мене виправити, але я вважаю, що найкрутіша новина в області високих технологій і війни була від «Рейнметалу». Вона вже не нова, але коли «Рейнметал» сказали, ми побудуємо тут завод, а росіяни сказали, а ми по ньому вдаримо.
А «Рейнметал» відповів: а ми захистимо своїми ж пушками, значить, там гарматами Skynet, Skynex, здається, да, так? Да. Це абсолютно, ну, суперова новина, як на мій погляд. Чи може Україна стати після перемоги, чи навіть, можливо, ще до, ну, великої, невеликої, але серйозним виробником, в тому числі і іноземної зброї? Це просто маска. В тому числі з застосуванням нашого досвіду. Треба робити це обов'язково. Причому ми вже маємо зараз мати рішення, які будуть цікаві для виробників, так, і виробникам говорити, що ми хочемо локалізацію виробництва тут, спільні підприємства. Тому що будуть великі спокуси. Робочі місця, скажуть, інвестиції. Туди. Ви розумієте, так? Освіта, кадри. Це лише плюс, це для країни. Так? Тому, звичайно, це локомотив економіки. Я про це говорив і до повномасштабного вторгнення, і продовжую про це говорити. Це галузі в різних, це робочі місця в різних галузях. Точно. А це Клондайк. От коли питають, за рахунок чого Україна може вийти, правильно. Я вам скажу, за рахунок чого. Воєнна промисловість? Абсолютно. І якщо ці наші, господи, прості сусіди ще не заспокояться, то ще й полігони там на сході. Я так, безумовно. Тобто, абсолютно. І дуже багато переваг. Важливо просто, щоб розуміло багато розробників, що і для нас важливо, це локалізація виробництв. Тому що спокус буде багато. Ви розумієте, давайте, ви такий розробник хороший, давайте поїдемо, ми вам там створимо місця робочі, скільки ви захочете заробітну плату, там проживання, все, давайте. Ні, умови треба ставити тут, які були б, от, як Rheinmetall, як BAE Systems, які приглядаються, тому що, ясна річ, це ризиковано, але прибутки потенційні. Що вищий ризик, то вищі прибутки. Звичайно. Це закон економіки. Абсолютно. Пане Олександре, я вам дуже дякую. Несподівано, але було дуже цікаво. Я не думав, що це настільки буде цікава сьогоднішня розмова. Мені дуже подобається, що ми з вами намацали, що називається, дві проблемні зони, а це конкретно про Антонов. Ну, тому що, можливо, я помиляюся, але я вважаю, що країна, яка воює, так, компанія серйозна, державна, яка має певні технології, які можуть стати в пригоді, ну, вона просто не має права бути осторонь, як і ми всі. Абсолютно, звичайно. Ну і оскільки ми всі не маємо права бути осторонь, я закликаю вам просто зараз задонатьте на дрон. Будь ласка, на один, трохи, 10 гривень, 20 гривень, скільки можете. Давайте допомагати. Ну, тому що без нас нічого не буде. Коли кожен з нас це зрозуміє, ну, тоді щось, можливо, і буде. Ви бачите, що розробки є, але людям потрібні гроші. Це ресурс, який наші волонтери спрямовують на розробку нової зброї, а наші герої, наші воїни її застосовують. Так що давайте не будемо осторонь, не будемо байдужими. Ну а куди задонатити, я думаю, кожен із нас дуже добре вивчив за понад півтора року війни. Пане Олександре, я вам дуже дякую. Дякую. Це Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. І з ними сьогодні говорили про нові технології у війні, а конкретно в російсько-українській війні. Марафон «Єдині новини» триває. Не перемикайтеся в жодному разі. Далі новини.